Боротися за стабілізацію гривні сьогодні збиралися у будівлі під куполом. Розглядали закон про розрахунки в іноземній валюті. На голосуванні у першому читанні його представила особисто міністр фінансів Наталя Яресько. Так, ми розуміємо, що робимо регулювання в цій сфері набагато жорсткіше. Не обмежуйте, будь ласка, доповідайте, пані міністр. Але цей крок робиться виключно в інтересах всієї економіки на тимчасовий період з метою стабілізації ситуації з курсом. Це може бути відмінено, щойно він досягне своєї мети. Закон передбачає, зокрема, скорочення строків імпортних операцій з валютою із 180 до 90 днів. Мовляв, таким чином часу, аби вивести долар у офшори, буде замало. Також відновлює сплату пені через заборгованість за експортно-імпортними контрактами. Однак деякі нардепи знайшли прогалини у документі. Якщо підприємства кинули, тобто йому заподіяли шкоду, закон пропонує це українське підприємство добити. Якщо дехто вважає, що це правильне рішення, голосуйте за нього. Натомість процес отримання ліцензії на розрахунки у валюті у Мінфіні вирішили спростити, передавши усі повноваження з цього питання Нацбанку. Якщо ви хочете більше ніж 90 днів, ви повинні це право отримати. У кого? Чиновника. А скажіть, будь ласка, коли треба ходити до чиновника? Як це з точки зору корупції? Загалом нардепи погоджуються, документ не ідеальний, але потрібний. Оцей закон, на жаль, він не зовсім долуго складений Міністерством фінансів і урядом. Але ми пропонуємо перше читання і врегулювати всі ці норми, які можна врегулювати на друге читання. Утім, знайти голосів, аби підтримати закон у першому читанні або ж відправити на доопрацювання, не знайшли. Законопроект вважається відхиленим. Дякую. Серед проурядової фракції «Народний фронт» неабияке невдоволення. Нам не зрозуміло позиція наших партнерів, які на словах говорять одне, а голосують в залі по-іншому. Його підтримали коаліційні друзі – радикали. Ми просимо фракцію, президентську фракцію, пояснити, чому вона не голосує за те, щоб повернути валютну виручку в Україну, для того, щоб стабілізувати гривню, для того, щоб відновити платіжний баланс. І я вимагаю повернутися до розгляду цього законопроекту, прийняти його і вернути гроші. Після перерви спікер Гройсман вирішує, до закону про інвалюту повернуться під час вечірнього засідання. За іронією долі, симпатик закону Олег Ляшко – саме той, хто зірвав його повторний розгляд. Бійкою. Заспокойтесь, зупиніться. Мельничук, зупиніться. Почубився головний радикал із депутатом, якого сам привів у парламент, екскомбатом Айдару Сергієм Мельничуком. Ми не дозволимо, щоб у Верховній Раді були продажні дужки, які зрадили виборців і ходять сволочі за гроші російського. Голосувати не дасте йому тепер. Я сказав, в українському парламенті тушок не буде. Утім, нардепи такому шоу не зраділи. Це досить ганебний для парламенту день, і я сподіваюся, що певні висновки будуть зроблені по таким депутатам, щоб унеможливити такі випадки в майбутньому. Тому що це ганьба. Для всіх нас це ганьба. Та на цьому Олег Ляшко не спинився. Після перерви знову поліз у бійку. Цього разу із Ігорем Єремеєвим, до фракції якого перейшов комбат. Махаючи кулаками, нардепи зірвали розгляд важливого законопроекту про зняття недоторканності суддів-порушників. Засідання Ради закрили до завтра. Анастасія Асієва, Андрій Дудко, новини, телеканал «Бізнес».